Вітаю! Сьогодні ми будемо оглядати літературу про війну. Це якісь будуть художні твори або автобіографічні різних учасників Великої Вітчизняної війни. Нагадаю, що будь-які книги на відео ви можете придбати, написавши в коментарі або за контактами в описі під відео. Можливо, у вас будуть якісь додаткові запитання або історії про ці книги, можливо, ви якісь читали чи у вас були. Буде цікаво послухати. Отже, перша у нас «Останній штурм», Берлін. Маємо тут якийсь листочок. О, дивіться, тут лист 98-го року, дуже гарним почерком написаний. Так. Отже, книга. Відповідно, з назви ми можемо розуміти, що це про закінчення війни, Берлінська операція 45-го року, видання друге, виправлене та доповнене. Видавництво Міністерства оборони, військове видавництво, Москва, 75-й рік. Ті таблиці, фотографії. Вставок. Немає, зокрема, фото. Фото дуже багато. Так, різна статистична інформація. Бачимо зміст. Така книга. Коштувала 1 рубль 68 копійок, наклад 50 тисяч примірників. Далі в нас Одінцов, Непокорьоная Березина. Ну, це щось художнє. О, тут теж ми можемо побачити чиєсь особисте фото. Видавництво ДОСАВ СССР, 85-й рік. Не попадалось мені ще це видавництво. Бачимо фото. Фото документів. Отже, анотація. Генерал-полковник Одінцов розповідає про героїчні справи розвідників Західного фронту. Ціна 1 рубль 40 копійок. Наклад 150 тисяч примірників. Магазини військової книги. Ціла мережа. В Одесі в нас був, в Києві. І все. Далі. Ребров. Тіні з острова Узедон. Це щось документальний повість. Відтворюють події. Тепер вже далекого минулого. Про створення ракет Фау-1, Фау-2. 91-й рік. 317 сторінок, воєн і здат. Знову військове видавництво. Так. Наклад 30 тисяч примірників всього-навсього. Знову реклама магазинів. Військове видавництво. Ціни 3 рубля 60 копійок. Так. Карем Раш. Во славу Отечества. Москва, патріот, 90-й рік. Офіцер в обществі, довг, честь, подвіжничество. Ну, ось анотація. М'яка обкладинка. Має ось багато ілюстрацій. Ось тут таку вставку. Тут далі ще. Так, наклад 30 тисяч примірників, ціна рубль 50. Далі. Сергій Євценський, «Флот і крепость». Вибрані воєнні твори. 75-й рік, воєнний здат. Так. Повісті про відомого російського флотоводця Ушакові. І другі військові твори.
Ілюстрації ми не бачимо. Так, зміст. Наклад 100 тисяч примірників. Ціна 92 копійки. Так, це щось стареньке у нас. Юденков. За огненою чертою. Так. Тут вже немає у нас першої сторіночки, але початок є з третьої. Немає технічної інформації. Книга або погано зберігалася, або її дійсно читали. Так, бібліотека. Ну, отже, читали, раз в бібліотеці. І в такому стані. Ось, ми бачимо зміст. Ціна 60 копійок, 115 тисяч примірників, 65-66 рік. Да, 66-й воєнний здат. Ось теж реклама, де продаються ці книги військового видавництва. Хтось мав велику підбірку книг на військову тематику. Так, Овсяний, тайна, в котору війна рождалась. Це видавництво політичної літератури «Москва, 75-й рік». Видання друге доповнене. Як імперіалісти підготовили і розв'язали Другу світову війну. А як же? Тобто це був не Гітлер з Сталіним, а імперіалісти це все зробили, Другу світову війну. Так, ну да, це. Зараз, коли всі все, більшість інформації, яка приховувалась від радянського населення, знають, це доволі смішно звучить. Наклад 100 тисяч примірників. Книга, білі листки, має десь тут закладочку ось таку. Закладка, фото, фаун з козльонком, скульптура, Ніжній парк. Ну, такі фабричні закладочки. Зміст. Теж, я думаю, буде цікаво почитати. Я тут все спихають вину, напевно, за війну на західні країни. Так, ціна 97 копійок. Далі у нас ось така книжечка до 60-річчя Краснознам'яного пограничного округу. Розкази, повісті, очерки, воспоминання, стихотворення. 83-й рік. Київ, радянський письменник. На охрану государственної границі назначаються. Провірено в якомусь році такий штампик. Хмельницька обласна бібліотека для дітей імені Ажданова. Так, анотація. Не розкривається повністю. 479 сторінок. Різні військові, як ми розуміємо, історії. Зміст. Теж такий вже. Тобто книгу, бачите, її ремонтували. Заново прошивали. Це так бібліотека рятувала цю книгу. Ціна 2 рубля. Наклад 115 тисяч примірників. Так, далі у нас Корольов в особом ешелоні. Київ, видавництво політичної літератури України, 88-й рік. Анотація. Знову Велика Вітчизняна. Полк танків-тральщиків. 199 сторінок з ілюстраціями. Ось ці ілюстрації. Так, 115 тисяч тираж, ціна 75 копійок. І остання на сьогодні книга. Василевський, «Діло всієї житті». Курінець, звичайно, постраждав. Але яка вже є. Видання друге доповнене, видавництво політичної літератури, 75-й рік. Анотація. Спогади прославлено з радянського воєначальника. Де начальники, хто ще мав згадувати. О, тут ми бачимо
таку закладочку зробив, що це він якось малював, перебивав. Бачимо мапи спецоперацій. Знову була мапа. І ось різні схеми планів операції, фотографії. Так, тут знову фотографії. Ну, по цих книгах можна вивчати історію війни, але з точки зору Радянського Союзу. Бо як вона це подавала згодом. Ціна 1 рубль 59 копійок, тираж 200 тисяч примірників. Ось так. На цьому все. У нас ще буде одна підбірка військової літератури. Пишіть коментарі, чи цікаво вам такі книги, чи були вони у вас. Бувайте!